Вам зрозуміло, в чому себе не бачу? Чи ви визнаєте себе винуватим вчиненні даного кримінального проходу? Повністю? Повністю. Не відмовляєтесь від дачі показань сьогодні? Не відмовляєтесь. Представте, будь ласка. Суд надає можливість. Україна до сьогоднішнього дня і на сьогодні не зрозуміло ще скільки буде переживати усі, що слідство проведено з дотриманням вимог кримінального процесуального кодексу України. Також наше національне право багато в чому допитати свідків. Я так розумію, свідки, якщо прокурор повідомив, вони забрали. Ваш адвокат не заперечує? Не відображайте. Підтримуйте, так? Зробити рапорт. 15 хвилин, через 15 хвилин. Дякую. Прошу встать.